домашніх тварин – гризунів. У порівнянні із кішками та собаками на утримання гризунів витрат іде набагато менше, а от задоволення від них величезне. Тому пропоную до вашої уваги кілька цікавих фактів про гризунів. Слово «миша» утворене від стародавнього індоєвропейського слова «муш», яка перекладається як «злодій». Найменша миша – це миша-крихітка, тіло якої складає всього 5-7 см без хвоста, а вага 7-10 грам. Цікаво, що новонароджене мишеня цього виду важить менше 1 граму. Ну а от любов мишей до сиру загальновідома. Однак експерти показали, що ці гризуни найбільше люблять солодку їжу, наприклад, цукор і фрукти. Так що сир далеко не найулюбленіше їх ласощ. Більше того, виявляється, миші терпіти не можуть сильний запах сиру. Ну а от першим маскультурним образом миші є Мікі та Міні Маус. Знамениті мишенята з'явилися на екрани у 1928 році. Я вам пропоную переглянути, як виглядають вони сьогодні вже у обробці Діснея. Міні та Мікі Маус. Отакі вони красиві, бачите? Ну і є у нас ще і фрагмент цього мультфільму, який безперечно додасть вам настрій. Мікі та Міні Маус про їхнє щасливе подружнє життя. Мармеладные конфеты, славный день. Нам ярко светит солнышко и не заходит в тень. Так здорово гулять с тобой, по сторонам смотреть, песенку веселую дуэтом петь. Ну що ж, вітайте наших наступних ранкових гостей, власне тих спеціалістів, які я анонсувала із початку нашої програми, які про гризунів, їх отримання та годування вдома знають буквально все. Олена Васильівна, вона теж викладач Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради, і вона до нас завітала зі своїми учнями. Представляйте. І так, ми прийшли до вас розповісти про маленьких наших помічників в житті, бо так їх можна таки назвати, це про гризунів. На сьогоднішній день дуже багато людей, які живуть в квартирах, дуже б хотіли б мати в сім'ї, завести і вирощувати маленьких таких помічників для душі, для виховання своїх дітей. Ну, власне, коли дитина приходить до мами, тата і каже, я хочу домашню тварину, ну перше, що спадає на думку, хай буде морська свинка або хом'як. Да. Але сьогодні діти розкажуть, що багато є гризунів, які можна вирощувати в домашніх умовах. Але дорослі трохи бояться. Перше, за браком житлової площі або алергічних реакцій від тваринок. Але повірте, ми докажемо, що можна тримати цих тваринок, і вони принесуть дуже багато позитиву в сім'ях. Так, на базі комунального закладу Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради функціонує живий куточок, де діти можуть прийти, поспілкуватися і навчитися працювати і вирощувати отаких маленьких гризунів. Які види гризунів, власне, представлені в цьому куточку, в вашому центрі? Про види гризунів нам розкажуть діти, вихованці гуртка центру, а також учні з Ленівської загальноосвітньої школи номер 38. В живому куточку центру мешкають такі гризуни, як дегу, морські свинки, джунгарські та сирійські хом'ячки, піщанки, декоративні кролики, декоративні миші. Сьогодні ми представимо тільки деяких гризунів живого куточку. Давайте познайомимося з кожним із них. У всіх гризунів в клітці має бути мінеральна крейда або дерева для сточування зубів, які постійно ростуть. А що він зараз робить, до речі, розкажіть? Він умивається чи їсть? Так, він умивається. Для годування використовують зерносуміш, сіно, фрукти та овочі, воду поміщують в ось такі поїлки. Спеціальні поїлки, так що зараз оператори все обов'язково покажуть, а ви розказуєте так. Новими мешканцями живого куточку є морська свинка Тедді.
Вона відрізняється від інших своїм хутром. В них з хутром м'яке, коротке, пряме або злегка хвилясте. Воно може бути різнобарвне. Також морських свинок можна привчити відгукуватись на прізвиська або навіть ходити до туалету. Тобто вони розуміють, вони да. Собаки, коти, да, в принципі. Да. І вони дуже спокійні, ви бачите, спокійні такі. Тільки спостерігають за нами, рівноважені спостерігають за нами, їм дуже цікаво. До речі, одразу да. Запитання. Чому морська свинка називається морською свинкою? Морські свинки були улюбленими супутниками моряків, будучи невибагливими до харчування і утримання. Це було заморське звірятко. Але після багатьох років назва заморський переросла в морський. На відміну від хом'яків та інших гризунів, морські свинки можуть розрізняти кольори. Для Херсонщини також є новим вид чилійська білка або дегу. Ось. Бігає у нас так. А вона схожа на білку, да? Так. Є певно схожі такі. Вони дуже активні, енергійні та товариські, тому їм необхідно у клітку поміщати колесо та гілки дерев. Хутро у них коротке та жорстке. Вони дуже полюбляють купатися у спеціальному піску, щоб очищувало їхнє хутро. Але їм заборонено давати солодкі фрукти, тому що вони схильні до цукрового діабету. Такі навіть новини. Ну, а які найпоширеніші, можливо, захворювання? Яка тривалість життя от гризунів, наприклад? Якщо ми беремо до себе домашню тваринку, цю маємо бути готові знати цю інформацію, так? От про білочку ми скажемо таку інформацію. У неї довгий хвіст, так? Але за хвостик її брати не можна, тому що хвіст вона скидає, і тоді отримуються рани, і білочка може відгризти. Це, звичайно, і захворювання, і все. Тут хом'ячки наші, ви бачите, що вони готуються стати мамами. Це в нас дві малесенькі мами. От так. Тривалість життя, все залежить теж від нас, від людей, від того, як ми будемо доглядати цих малесеньких наших друзів. Ну, до речі, я теж знайшла таку цікаву інформацію, що морська свинка може передумувати народжувати, так? І вона може розсмоктувати зародки або консервувати їх і переносити в собі впродовж життя. Такі цікаві ці тварини. Так. Ну і підходячи до морської свинки, скільки їхня тривалість життя, чого вони бояться? Знаю, що висоти їм не можна. Не можна їх десь утримувати так, там, на висоті. Взагалі тривалість життя морської свинки, вона може прожити і 3-5 років в сім'ї. Хто теді вже скільки? Наші теді 2 роки. Вона живе в нас. Да, ще зовсім молода. От така вона. Якщо ви все-таки вирішили утримувати себе вдома морську свинку, хом'ячка чи інші види гризунів, ми маємо подбати ще і про будиночки для них. Так? Що маємо врахувати перед тим, як піти в магазин за гризуном? Перед за все, ми повинні подумати про те, що клітка повинна бути безпечна. Раз. От, для тваринок обов'язково, як ми вже сказали, треба колеса, бо вони дуже подвижні. Далі ми чуємо звук. Це наші товариші хочуть вибратися. Вони навіть гризуть, вон, ви бачите, клітку. Але не отримається, бо желізна і пластикова. Це не тому, що їм там не подобається, тому що вони гризуний приз. Да, вони, їхня назва, да. Гризуни. Клітка, звичайно, повинна бути, якщо для хом'ячка, вона може бути і невелика, і для хом'яка можна і акваріум навіть пристосувати, щоб хом'ячки не мали змоги вилазити із цього свого будинку.
Ну, а можуть гризуни взагалі викликати алергічне захворювання? Це треба враховувати, якщо ми хочемо їх завести і тримати вдома? Ну, якщо ми почули, що наша Теді, вона має шерсть жорстку, вона, значить, линяє мало, то таку тваринку можна спокійно заводити вдома і радуватися. Нічого не боятися. І не боятися, так. Підвищувати собі настрій щодня. Да. Ну що ж, спасибі величезне. Відбулося наше таке перше знайомство з нашими гостями, а також із морськими свинками, хом'ячками, білочками, гризунами. Одним словом, я думаю, що ми продовжимо цю серію обов'язково, тому що у живому кутку вашого центру є ще багато всього цікавого. Да. Що не будемо говорити, нехай буде таємниця. Ми запрошуємо дітей, запрошуємо і дорослих приїжджати до нас, дивитися. Також школи наші їздять. Будь ласка. Нагадайте адресу, будь ласка, де знаходиться центр. Центр, вулиця Цюрупи. Житло-селище, туди да, ближче. Да. Житло-селище. Тому, да. Якщо хочете виховувати натуралістів, будь ласка. Да. Спасибі вам ще раз величезне. Я дякую нашим телеглядачам за те, що сьогодні вони протягом 2,5 годин були разом із нами. Я нагадую, що для вас у цій студії працювала я, Олена Юдіна, за режисерським пультом. Разом зі мною працював сьогодні Антон Коломієць. На календарі 15 квітня, п'ятниця. Начебто всі свята відзначили, відсвяткували, нічого не забули. Бажаємо вам приємних вихідних. Нехай вони пройдуть для вас із задоволенням та з користю. Ми вас любимо і сподіваємось на вашу взаємність.